головному управлінні Нацполіції Хмельниччини день відкритих дверей. На вході розгорнули виставку сучасної вогнепальної зброї, дронів, військового оснащення. П'ятирічний Гордій, якого привів на виставку тато, не відходить від столу зі зброєю та каже, що його найбільше зацікавило. Автоматичний пістолет. Боєць спецзагону з позивним 306 розповідає відвідувачам про пістолети і автомати та дозволяє їх потримати. Цікавить більш автоматична зброя UR-15, Форд-224, вона більш нестандартна, зроблена іноземні зразки. Вогнепальна зброя зацікавила й Данила Копистинського. Хлопець каже, схожим пістолетом з глушником грав у віртуальні ігри. Я не знаю, як це називається, але грав в гру Counter-Strike, і там він називався Юст. Батько Данила Владислав розповідає, прийшов з дітьми в поліцію, бо тут працює його дружина. Дружина багато зброї, як визначається нашою вітчизняною. Цікаво. У музеї історії органів внутрішніх справ Хмельниччини теж є зброя від старовинної до сучасної та фотозони для любителів фотографуватися на пам'ять. В нашому музеї знаходяться експонати, починаючи з часів царської Росії до сьогодення, з перших підрозділів поліції. Є зброя, є техніка. Відвідувачі могли ознайомитися з роботою поліцейських, розказує начальниця сектору комунікації Нацполіції Інна Глега. Сьогодні ми працюємо у відкритому форматі, тому що ми хочемо дати людям зрозуміти, що поліція – це не ті представники правоохоронної структури, яких потрібно боятися. До нас потрібно приходити за допомогою. За її словами, в головному управлінні області працює 400 поліцейських, і щороку після закінчення навчання сюди приходять служити частина випускників академії. Усі бажаючі можуть завітати до нас, познайомитися з роботою ближче, подивитися на наше обладнання, матеріально-технічне забезпечення, відчути себе у ролі поліцейського. Громадяни можуть отримати інформацію щодо того, як влаштуватися на роботу в поліції, чи як вступити до відповідного навчального закладу. Поліцейська Діана Вощина розслідує злочини в сфері транспорту. Старша слідча цього відділу каже, з дитинства мріяла служити в поліції. В ДТП буває багато, майже щодня, і з летальними наслідками, і з простими тілесними ушкодженнями. Ну, я така більш по життю борець за справедливість, тому якби того й хотіла якось йти в поліцію, працювати в цій сфері і добивати справедливості. На майданчику перед головним управлінням вишикувались поліцейські, яким вручають чергові звання, нагороди, чиї портрети заносять на дошку пошани. Шестеро працівників районних відділів поліції отримують ключі від службових машин. Придбаних, говорить поліцейський з Кам'янця-Подільського Петро Чернієнко, коштом Міністерства внутрішніх справ та показує нове авто, шосте в їхньому відділку. З його слів, кожен легковик за зміну наїжджає до 300 кілометрів. Машини однозначно потрібні. Вони будуть здійснювати патрулювання району і міста. Світлана Поробок, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.